Вітаю, відкритий продовжує свою роботу. Як завжди, у цій порі випуск новин. У студії для вас працюють Стас Коновалов та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події вівторка дивіться просто зараз. Дочекалися. У Дніпрі ще три сім'ї безкоштовно отримали квартири. Цього разу родина ветерана АТО та дві сім'ї – вчительські. Про власне житло, кажуть, мріяли роками, а деякі – десятиліттями. Уже їхні діти встигли вирости, а молоді спеціалісти подорослішали. Подаровані містом оселі бачила наша Галина Ізмайлова. Нарешті в мене буде своя кухня, на якій я буду господарем сама. Поставлю свої тарілочки. Тетяна Смикова 26 років чекала на квартиру. Відколи закінчила Криворізький університет, отримала направлення до Дніпра, приїхала сюди вчителювати і стала у чергу на житло. Молодий спеціаліст, нарешті. Да. Досі Тетяна та її син жили на житловому масиві Придніпровськ у гуртожитку, ділиться жінка. Нині він аварійний. Квартиру родині дали на житломасиві Північний. Тому, каже Тетяна, звідси їй доведеться добиратися на роботу, а дитині на навчання щонайменше годину. Та попри все, радіє власній двокімнатній оселі з ремонтом. Довгоочікувана подія. Ще трішки не прийшли в себе, не вгамували свої почуття. Ігор Вольвач – ветеран АТО, доброволець. Звільняв Красногорівку, Мар'їнку. Отримав поранення та інвалідність. Живе в однокімнатній квартирі із дружиною, двома дітьми та онукою. На квартиру чекав 6 років. Тепер має у відреставрованому будинку на Мандриківській, 127. От, я думаю, це спальня з балконом для дочки, сонечки буде прекрасно. Слідуюча спальня. Думаю, там син прекрасно поміститься. Йому подобається, що вона простора, трикімнатна і у гарному районі, на Перемозі. Проте нове житло – це лише стіни. Щоб оселитися, роботи тут на 1020 доларів, говорить чоловік. Стільки у нього немає, проте він не занепадає духом. Двері поставлю, світ проведемо, у мене є електрики знайомі, слідові сантехніки, сварщики. Тому, думаю, тут проблем не буде. Ці квартири купили за гроші міської скарбниці. Отримати житло від міста – це, напевно, крутіше і рідше, ніж виграти в лотерею. Сподіваємося, що такого буде відбуватись досить часто, але, знову ж таки, не потрібно зловживати, тому що ми всі, як члени територіальної громади, своїми податками платимо на те, щоб комусь придбати квартиру. І зрозуміло, що це потрібно робити в виключних випадках. Загалом у Дніпрі за 5 років муніципальної програми коштом міста купили та роздали безкоштовно 44 квартири. Галина Ізмайлова, Олександр Вернигоров, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Дніпропетровщина та Казахстан поглиблять співпрацю. Дніпропетровська облрада підписала меморандум про партнерство з Карагандинським обласним масліхатом. Вони визначили сфери співробітництва. Зокрема, це спільні інвестиційні проєкти із залученням технологічного, наукового та кадрового потенціалу обох сторін. Крім того, гостям представили інвестиційний путівник та інтерактивну мапу Дніпропетровщини. А ще на зустрічі домовились про обмін даними про товари і ринки. Спільний моніторинг сфер, які цікавлять бізнес обох країн. Меморандум як начало економічного сотрудництва, яке, я уверен, приведе дійсно к увеличению товарооборота між нашими регіонами. В Караганде створені дуже великі, дуже хороші можливості для інвесторів, починаючи з створення, створеної указом с нашей страны специальной экономической зоны и целого института, который именно занимается работой с инвесторами. Поэтому я хочу пригласить наших коллег, наших друзей посетить Карагандинскую область и уже на месте посмотреть. Обмеженням кінець. З 19 липня в Англії скасують всі протиепідемічні заходи. Про це повідомив прем'єр-міністр Великобританії Борис Джонсон, пише Deutsche Welle. За його словами, в країні скасують обов'язковий масковий режим, правила дотримання мінімальної дистанції і вимоги по віддаленій роботі. Крім того, паби не будуть зобов'язані обслуговувати клієнтів тільки за столиками, а на стадіонах і аренах більше не діятимуть норми по кількості глядачів. Однак прем'єр зазначив, остаточне рішення ухвалять після додаткового розгляду даних про пандемію.
А в Україні з'явилися перші ковід-сертифікати. Вони доступні в застосунку «Дія» для вакцинованих від ковід українців. Про це повідомив заступник міністра цифрової трансформації Олексій Вискуп. А протягом липня планують запустити також сертифікати для перехворілих та тих, хто зробив ПЛР-тест. Нагадаємо, зараз запроваджено два види сертифікату – міжнародний для подорожей, коли завершиться процедура його визнання, та внутрішній – для використання всередині країни, наприклад, відвідування масових заходів. Оздоровча кампанія на екваторі. Цьогоріч у Дніпрі приймають дітлахів 106 пришкільних таборів. 104 вже завершили роботи. У них оздоровилося 7,5 тисяч хлопців та дівчат. Ще два табори при школах запрацювали 29 червня. Зміна триватиме до 16 липня. Діти знаходяться там впродовж дня і забезпечені триразовим харчуванням. Це коштує 70 гривень на день. Половину сплачують батьки, іншу компенсує міський бюджет. Окрім пришкільних таборів, у місті працює табір «Діти Дніпра». Там вже оздоровилися 1500 школярів. Попереду ще 7 шестиденних змін, тож насолодитися відпочинком там зможуть ще майже 2000 школярів. Перебування в цьому таборі безкоштовне. Таке змістовне дозвілля для дітей, і переважно користуються попитом дітки початкової школи, тобто це ті діти, які не можуть самостійно собі організувати дозвілля, і так батьки спокійні, що діти перебувають під наглядом, що діти мають можливість і відпочити, і мають і денний сон, і триразове харчування, і ще й забезпечені розвагами. Реєстрація на відпочинок, в зв'язку з тим, що велика кількість бажаючих, здійснюється в електронному вигляді, тобто на сайті відкривається реєстрація, і вже за 3-4 години вона завершується, 3900 дітей вже зареєстровані на відпочинок. Однак є можливість зареєструватися до резерву, оскільки в зв'язку з тим, що з будь-яких причин діти, які зареєструвалися на зміну, не зможуть поїхати, то можуть відпочити інші діти, які стоять в резерві. Не бачили ремонту десятиліттями. На 12-му кварталі у Дніпрі ремонтують покрівлі, ліфти та під'їзди багатоповерхівок. По вулиці Інженерній у 4-му будинку замінили вікна, побілили стіни та зробили відмостку, аби дощова вода не підмивала фундамент. У будинку по вулиці Гладкова, 43, відремонтували підйомник. А на проспекті Богдана Хмельницького, 127, відновили покрівлю. Загалом цьогоріч у Дніпрі запланували реконструювати 125 покрівель. 60% робіт вже виконали, а ще в місті збираються замінити 38 ліфтів. На заміну цих ліфтів буде виділено 44 мільйони гривень, а на ремонт кровель буде виділено 245 мільйонів гривень. Також в цьому році силами обслуговуючих компаній будуть проводитися ремонти під'їздів. Плануємо, що в цьому році ми відремонтуємо близько 500 під'їздів. Дуже довольний ремонтом, який зробили ми. 79-го года здесь первый раз делают ремонт. Обычно мы все делаем сами. Два об'єкти на правому березі, один на лівому. У Кам'янському будують три багатофункціональні стадіони. Спорткомплекс на Черемушках на фініші. На двох інших аренах тривають земляні та дренажні роботи. У міськраді кажуть, технічне оснащення нових спортивних майданчиків дозволить приймати змагання всеукраїнського рівня. Будівництво нових спортивних об'єктів триває одразу в трьох районах Кам'янського. Спорудження мультистадіону поблизу 18-ї школи вже на фінішній прямій. Там буде сучасне футбольне поле зі штучним покриттям, майданчик для гри у волейбол та баскетбол, дитяча ігрова зона та впорядкована територія довкола. До кінця року завершать і спортивну арену на 10-му мікрорайоні Лівобережжя. Працюють будівельники і на одному з найбільших спортивних комплексів міста в Південному районі. Непосередньо тут, на проспекті Конституції, буде футбольное поле, здесь будет беговая дорожка для наших легкоатлетов, прыжки в длину, в высоту, прыжки с шестом, здесь также будет место для метания ядра, здесь будет поле для мини-футбола, а также площадка для занятий баскетболом и волейболом. Також на стадіоні по проспекту Конституції облаштують сучасну бігову доріжку, що відповідатиме міжнародним стандартам. А поряд з новим спорткомплексом приведуть до ладу територію для пейнтболу. Ми багато бесідували з тренерами нашого міста, спортсменами нашого міста. Тобто у них були пожелання. Ми проработали з проєктантами всі требування їхні. Всі об'єкти, які ми плануємо відкрити в цьому році, вони всі відповідають міжнародному класу. Вони дозволять приймати соревнування всеукраїнському
уровня. Я думаю, что все гости, которые приедут в наш город участвовать в соревнованиях, оценят, насколько город за последний год создал таких спортивних інфраструктурних об'єктів такого рівня. Будівництво стадіону на Черемушках на завершальному етапі. На двох інших спортивних об'єктах по проспекту Перемоги і проспекту Конституції зараз ведуть земляні та дренажні роботи. Усі мультифункціональні спорткомплекси планують здати в експлуатацію до кінця 2021 року. Ірина Якимова, Максим Алещенко, Open News, телеканал «Відкритий». І це були всі новини на цю годину. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети у соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим, бережіть себе та до зустрічі в ефірі.